І розташую другий модуль. Першого модулю ще матеріали читайте про етику, відповідальне використання штучного інтелекту. Ну, а сьогодні, завтра, більше на наступному тижні наші заняття будуть більш практично орієнтовані. Да? Е, Отже, сьогоднішній модуль, який називається Практичне використання штучного інтелекту в повсякденному житті. І ми з вами подивимося на те, взагалі, які є моделі і як з ними працювати. Да? Ну, найбільш відома модель це ChatGPT. Я буду поступово всі моделі відкривати. Наша задача з вами сьогодні подивитися на функції, да, які з собою несуть моделі, тому що, скажімо так, переважна більшість людей, вони знають тільки одну функцію, коли вони вводять запит і, відповідно, йде відповідь. Ну, і мало хто дивиться, які ж там все ж таки є інші функції. І ці інші функції, вони притаманні різним моделям. Потім ми зайдемо, подивимося Claude. Claude належить компанії Anthropic, так само американській компанії. Потім Gemini, який належить корпорації Google. Окремо ми ще зайдемо на таку платформу, як AI Studio від, знову ж таки, Google. Далі варто було б глянути на Gwen. Це китайська модель від компанії Alibaba. Далі у нас ще є DeepSeek. Китайська модель. Далі є Kimi. Китайська модель від Moonshot компанія. Да? І от бачите, тобто, коли ми заходимо на модель, на сторінку моделі, і ми можемо бачити якісь анонси. Да? Вони нам кажуть про те, що з'явилася якась нова функція або нова модель вийшла. То ми можемо читати і, скажімо так, подивитися, що вона виконує. Да? От Кімі, наприклад, означає, що у них слайди з'явилися, да? Тобто можна презентацію робити. Так. Давайте я ось тут вийду і зайду під своїм обліковим записом. Всі дають можливість зайти під своїм Gmailівською поштою, да? Це дуже зручно. Так. Отже, ясно, що всі моделі якось мають заробляти, тобто всі компанії мають якось заробляти, вкладати гроші в розробку, в навчання, в усунення проблем. От, оплачувати всю інфраструктуру, яка працює. Тому є різні плани. Да? Є різні плани використання. Якщо мова йде про ChatGPT, давайте внизу зайдемо, або ось тут можна зайти, підвищити план, або ось тут є підвищити план. І що ж нам це коштує? Значить, є два типи планів. Це є приватний і бізнес-плани. Так? Переглянути всі плани. І ChatGPT, якщо мова йде про особисті плани, від 0, потім 7, потім 20, потім 120. Ну і бачите, що в чому різниця? Різниця в тому, що між планами вам дається, скажімо так, більше спроб по генерації. Да?
Тобто ви можете на ту кількість токенів, яку вам виділяють, відповідно, згенерувати більше, да, більше інформації, більше залишатися на зв'язку з ним. Це стосується не тільки розмовного, скажімо так, плана, коли ви спілкуєтесь і вам генерується текст, а це також стосується, що ви прикріпляєте документи, фотографії, або генеруєте документи, генеруєте фотографії, да? Ось. І все це, значить, потребує використання токенів. Е, Крім того, значить, у нас є пам'ять. Що таке пам'ять в моделі? Пам'ять в моделі це про те, наскільки модель пам'ятає, все, що, скажімо так, ви її питали раніше. Да? Це на що впливає? На точність відповіді. Да? Пам'ять є двох видів. Це контекстна пам'ять, коли ми спілкуємося в межах одного чату. І є пам'ять загальна, да? Вона, значить, пам'ятає все, що ви спілкувалися в рамках моделі, да? Під своїм обліковим записом. І, тобто вона якби використовує попередні ваші діалоги в, скажімо так, уточненні, да, покращенні своїх відповідей вам же. Да? Так от, від плана до плана вона пам'ятає більше. Крім того, є поняття контексту. Да? Поняття контексту. Що таке контекст? Контекстне вікно, да? Ще називають. Це, можна сказати, той максимальний обсяг пам'яті, який модель може обробити за один раз. Да? Це включає і промпт сам, і відповідь. От ви дали їй промпт, і вона відповідь надала, і все це разом формує контекстне вікно. Да? Тобто вона вимірюється так само в токенах, і велике контекстне вікно дозволяє завантажувати буквально цілі книги, да, або довгі якісь коди. От. Є вхідні токени. Це той текст, який ви надсилаєте моделі, там запит, інструкція, завантажені файли. Да? І вартість їхньої обробки зазвичай нижча, ніж вихідних токенів. І от є вихідні токени, це той текст, який модель генерує у відповідь. Вони коштують дорожче, оскільки вимагають більше обчисленої потужності для генерації кожного наступного слова. Да? Ем, Моделі розрізняються ще іншими параметрами, наприклад, швидкість генерації. Да? Тобто це означає кількість токенів, яку модель може видати за секунду. Да? Тобто важливо для чат-ботів, наприклад, в реальному часі оцей параметр. Да? Далі є параметр, який називається затримка. Це час від моменту відправки запиту до появи першого згенерованого слова. Да? І кількість параметрів. Про це я вчора казав. Це розмір самої нейромережі. І він пишеться там, наприклад, якщо ви почитаєте, 8Б чи 70Б. Да? Що це означає? Це означає 70 гігабайт, да, або 8 гігабайт. Оцих розмір самої мережі. Да? От, мається на увазі кількість параметрів. Да? І тобто більше моделі, вони розумніші, але водночас вимагають більш потужного заліза і працюють повільніше. Да? Є сайти, де ми можемо зайти і порівняти, які ж моделі краще в тих чи інших задачах, і які у них є параметри, яка у них вартість і так далі. Так, повертаючись до планів, і ми бачимо, що можна створювати більше і більше і більше тих же самих зображень. Отут від плану до плану щось може з'являтися. Наприклад, отут з'являються так звані GPT-си. Це, скажімо, маленькі помічники, які заточені на певну задачу.
Да? Тобто їх можна створювати самому, але вам потрібно зайти в плюс план, да? І ви можете самі їх створити. Тобто вони виконують певну задачу, там складають резюме, складають сповідний лист, допомагають вам створювати, наприклад, якісь візуальні матеріали. От. Також, от, наприклад, тут з'являється агент-кодекс для програмування. Да? Далі що тут може з'явитися? Ну, такого більше нічого, такого максимально не. Ага. Отут з'являється агент Work для багатоетапних завдань. Да? Тобто це, по суті, такий агент. Да? У нас є чат-асистенти і чат-агенти. Ну, і є ще чат-боти, але чат-боти це історія про те, що ви заходите на сайт, задаєте питання, наприклад, ви можете вибрати із питань, яких є. От клікнули на кнопочку, да, і вам дається відповідь. Або ви запитуєте, і в ключових словах в вашому запиті йде відповідь. Да? Вже заздалегідь написано. От наші всі моделі це чат-асистенти. Да? Чат-асистенти, значить, їх функція яка? От вони генерують текст, шукають інформацію, планують переклади і так далі. Да? І, тобто, рівень її автономії, скажімо так, він середній між чат-ботом і чат-агентом. Тобто вона виконує інструкції людини, але не приймає рішень за неї. Так? От. Ну, всі наші ChatGPT, Google Gemini і так далі. От просите там, наприклад, напиши лист колезі про перенесення зустрічі, да, і він генерує потрібний текст. Але є е, ще є агенти. Да? В чому їх різниця? Це вже така більш просунута система. Агент він не просто відповідає на промпти, да? Він має ціль. Він може самостійно розбити велику задачу на підзадачі, вибрати потрібні інструменти, наприклад, пошук в інтернеті, калькулятор, запуск коду тощо, виконати їх, перевірити свій результат і виправити помилки без участі людини. Да? Тобто його функція це от автономне виконання комплексних проєктів, автоматизація бізнес-проєктів, да? І рівень автономії тут високий. Тобто він діє самостійно в рамках визначеної мети. Ви даєте мету, він під неї підбирає інструменти і виконує. Да? Тут якби він виконує, перевіряє себе, знов помилки виправляє, тобто по колу працює, поки не дасть вам результат. Ну, наприклад, автономний якийсь шиї рекрутер. Да? Ви даєте йому ціль. Знайди 5 розробників на Python в Києві з досвідом від 3 років. А де агент сам іде, наприклад, в LinkedIn, аналізує профілі, відсіює невідповідні варіанти, формує список і навіть надсилає їм перші, значить, листи якісь. Да? Отак діє агент. Тобто він робить всю задачу від початку до кінця. Отже, давайте повернемось до головного інтерфейсу. Звісно, я тут зараз знаходжусь на плані безкоштовному, да? От, і, відповідно, ми можемо бачити, що в нього входить. Зараз ChatGPT, зокрема, працює на моделі 5,6, і у цій моделі є 3 підрівня. Да? Ну, як зазвичай, у кожній моделі є такі підрівні. От, наприклад, ми зайдемо в Claude, і в Claude є 3, скажімо так, підрівня. Це Opus, це, скажімо так, найбільш розумна модель. Да? А у ChatGPT це називається Sol, да? 5-6 Sol. А у Gemini, ну, у Gemini там іде так, там іде, от бачите, тут з'явилася новинка зовсім недавно, і вони позначають 3.5 Flash Lite. У них є флеш-модель,
А ні, у них є Pro модель, потім Flash модель і Flash Lite. Тобто Pro модель це для складних якихось задач. Для для досліджень, для математичних розрахунків і так далі, для писання коду. А для чого вони взагалі роблять цей поділ? А для того, щоб ви. Ну, тому що чим розумніша модель, тим більше вона використовує цих токенів. Так ось, наприклад, від задачі до задачі в моделі можна виставляти різні, тому що вони використовують токени, скажімо так, з різною швидкістю. Для чого нам використовувати Pro модель, якщо у нас просто якесь дуже просте питання? Так? Тому ми вибираємо Flashlight, найшвидші відповіді. Так? Яка довжина там річки Амазонка? Так? Чи яка відстань між Землею і Сонцем? Ну, от такого плану, да? Прості задачі, можна вибрати флешлайт, і він швидко вам відповість. Що стосується Клода, у них є Opus, найбільш розумна модель, і вона в безкоштовному плані недоступна. Да? Бачите, треба проплан. І проплан коштує у них 17 тут доларів написано, ну там йде накрутка певна, і податки, да, там до 24, по-моєму, вона сягає. Проплан, тобто Opus, потім Sonnet в безкоштовному плані доступно. Причому, бачите, вони по-різному. Якщо тут вже вийшло 4.8, тут ще ми сидимо на 5-й версії. Да? Е, е, ні. Opus вже теж є 5-й, так, перепрошую. І є Haiku, да? Це така не дуже розумна, але дуже швидка модель. І вона от порівняна з флешем Lite, да? Тут іде. А у чата GPT вона називається. А от з ними проблема. Тобто тут є Sol, Terra і ще якась. Оцей от неймінг їх ну, трошки. От це гуглиться легко. Це не принципово, а от Sol. А, Луна, да, найбільш швидка, Terra середня, да, і флагманська Sol. Треба ще розуміти, до речі, що у кожної із цих компаній є офіційні сайти. От, наприклад, ми заходимо в ChatGPT по цим доменам, а є OpenAI, да? OpenAI, і там багато матеріалу. Да? Там дуже багато матеріалу. Давайте я зайду, подивлюся. Да, і, до речі, наприклад, той же ChatGPT і той же Claude, вони випускають і веб-версії, да? Вони випускають і веб-версії своїх значить, моделей. Да? І, наприклад, ChatGPT він випустив такий веб-варіант, куди вже входить що? Там є чат, там є work агент і там є кодекс. Кодекс це для програмістів, да? Кодекс це програмування. Що стосується Клода, якщо ми завантажимо його, там, бачите, в безкоштовній версії так само недоступен код. Тобто є Claude Code, це версія для програмування. Ось, і туди ж входить Claude Cowork. Да? Claude Cowork це що за програма? Це значить, можна сказати, теж агент, який працює наступним чином. Ви йому даєте посилання на вашу папку на комп'ютері, а в папці лежать якісь там файли. І ось ви даєте йому задачу щось з ними зробити. Типа, ну, якщо лежать екселівські документи, ви можете сказати, проаналізуй інформацію і видай мені, ну там бухгалтерське, да, видай мені якусь зведену таблицю. Або відсортуй мені всі зображення. От,
на яких є там, тобто вибір зображень, на яких щось там є окремо. Да? Тобто він щось робить з вашої файлової системи, да? З документами там. І от бачите, ще є е, у них окремий, скажімо так, застосунок, який працює з дизайном. Ну, от Cloud Design, але він знову ж таки платний. Да? Тобто вони самі такі смаколики, скажімо так, да? Вони це надають по підписці. Да? По підписці. В безкоштовному плані вам дається, от я кажу, формування. Значить, тут можна почитати, да, що від плану до плана. От, клотика Work, і дизайн вже з'являється ось тут, да. Ну, є, значить, певні фішки і тут, наприклад, створення артефактів. Артефактами називаються такі міні-програми, да, applications, ну, які виконують, скажімо так, певну задачу. Це не є, скажімо, застосунок в широкому розумінні, який ми там качаємо з Play Market. Він працює, ці артефакти працюють в браузері, да, от. Ну, вони якусь конкретну задачу виконують. Можна назвати його PET-проєкт, тобто проєкт, який виконує обмежену кількість задач. От. Для того, щоб він став загальновідомим, ми можемо, звісно, зробити йому розшарити в інтернеті, пускати по посиланню всіх, він буде загально доступним. Да? Ну, наприклад, в Gemini, якщо зайти на AI Studio, тут теж ми можемо свої застосунки будувати, да, вплоть до таких, які ми можемо по шнуру перекинути на телефон. Тобто він формує APK-файл як Android-додаток. Да? Ну, ми не кидаємо його в Play Market, а просто його на телефон скинули певним чином по шнуру або там через Bluetooth, наприклад, або якось ще інакше. І встановили, да? І він у вас працює. Ну, а ми можемо зробити його так само будь-який такий додаток розшарити. От. Або ну, розшарити нам вдасться легко, а от ще є кнопочка Publish. Тут потрібно вже прив'язати ключик. От. А ключик прив'язати нам вдасться тільки, якщо ми за цей прив'яжемо з якогось проєкту, який ми оплатили. Да? Хоча б якийсь там мінімальний знос, ну, якусь мінімальна кількість грошей має бути, щоб ми його зробили як паблиш загальнодоступним. Тобто там от тоді присвоюється домен, який ви самі собі придумаєте. Да? Вам даються в межах лімітах трошки його ну, протестувати, він буде працювати, да? Вот, а потім все прикривається ця штука. Що стосується чата GPT, тут теж є і середовище розробки агентів, вони називаються всі SDK. Да, SDK. То це так, інструменти, да, які дозволяють нам створювати інші застосунки. Да. Якщо ви введете OpenAI SDK, то от вам пряме посилання. Тобто воно, бачите, як звучить Developer, OpenAI.com, ну і потім, значить, йде встановлення, так далі, тому подібне. Це вже такі для програмістів більше речі. Да? Крім того, є CLI. Ми можемо з моделлю працювати. Що таке CLI? Це командний рядок. Да? Командний рядок ми можемо отак от запускати через PowerShell чи CMD, да, командний інтерпретатор. І буквально ручками писати, що ми хочемо. Да, там. От ми маємо, правда, встановити його.
Так встановлюється для Linux. От, ну і десь тут треба пошукати, як він для Windows встановлюється. Да? Ем, Тут же от на сайті є, бачите, е, інформація почитати про кожен із них. От у нас, наприклад, у ChatGPT є, він може робити, з ChatGPT ми можемо робити, що генерувати зображення, і там моделі називається Image 2. Так? І тут є більш старі моделі, от, наприклад, модель, яка перекладає text to speech. Так? От, переклад в реальному часі. І от бачите, тут написано ціни. От $5 платиться за вхідні токени і 30 за вихідні. Да? 2, 12. А Луна сама, скажімо так, швидка, але не дуже розумна модель. От вона зовсім дешева. Да? А от контекстне вікно, бачите? Контекстне вікно. От якщо вікно уявити, значить, от скільки туди токенів влізає, тобто і входяща інформація, виходяща інформація. Е, Чим більше, тим краще, звісно. Тоді, тоді модель не буде забувати, про що її питають за другий раз, да, вже. От, тут функції є. Тобто тут є пошук файлів, пошук в інтернеті вона робить. Е, Використання комп'ютера це означає от, той work, який тут є Cloud Cowork, там теж є свій work, да, і він може от теж використовувати комп'ютер use, мається на увазі, він може наш комп'ютер використовувати. Да? Тобто ми даємо їм папку і щось там потрібно зробити. Тобто ми заходимо, читаємо, якщо потрібно. І вони, бачите, вже різні, вони думаючі. От у них є різний, значить, ну, наскільки вони глибоко це думають. Чим, чим більше, тим вони будуть витрачати більше, але і довше думати, і більш розгорнута відповідь буде. Да? Ціни і так далі, така службова різна інформація, це йде от через OpenAI. Отже, давайте ми. Да, ну і у Клода є там своя службова сторінка, і там теж багато чого почитати, як щось встановлювати, вартість і так далі. Треба сказати, що оплата за токени йде як через купівлю у нас нам якогось плану, так і по API, так званому. Да? Що таке API? Це коли інші розробники використовують моделі якби під капотом. Да? Тобто вони якусь програмку зробили на основі штучного інтелекту. А для того, щоб використовувати цей штучний інтелект, ну, потрібно певні маніпуляції зробити, щоб прив'язати модель до застосунку. Да? І тоді там оплата йде не за, якби не по планах йде, да? Не по тому, що вони купують помісячні плани, да? А вони використовують по факту за використаний токен. Да? От вони по іншому плану, і там дорожче йде оплата для розробників за використання моделей. От, і вони якби, мають по API від моделі ставлять там ключ, генерується, вставляється свій застосунок. Отже, що стосується, давайте нас як користувачів. Ну, завжди ви знайдете панельку з вашими вже минулими чатами. Крім того, ви знайдете тут по-різному. Наприклад, Клод, він в змозі робити зображення, і от, наприклад, зображення, всі, які ви створили, вони потрапляють ось сюди. Да? От, тобто є зображення, є бібліотека. Що таке бібліотека? Ну, дивіться, от ви взяли з комп'ютера, завантажили документ, і ви його часто використовуєте. Яким чином ви його весь час отак от прикріпляєте, да? Додати фото та файли. Так от він для того, щоб весь час ви його не шукали, він вже буде в цій бібліотеці зберігатися. Да?
Тут можуть зберігатися і зображення, які ви прикріпляєте, і файли, які ви прикріпляєте, да? І тут так само, значить, ну, мені здається, що вони теж тут було. Не бачу, щоб такого було в плоді. От, але якщо про Gemini мова, то у них теж є бібліотека з файлами, які вже, скажімо так, використовувалися. Да. Ну, у них тут не так, як в ChatGPT рознесені зображення окремо, а бібліотека окремо. Ні, у них тут все на купі. Да. У них в бібліотеці, що ви генерували, що ви приєднували і так далі. Да. От. Документи, які ви приєднували. Значить, але дивіться, от у Gemini є можливість постворювати відео. Да? У ChatGPT такого нема. У них була у ChatGPT платформа, яка називалася Sora, да? От. Вони її планували закрити. Або вже закрили. Ага. Ну, суть в тому, що вони не дають. Ага, він каже, що все, нема, да? От, хоча заекспортувати свої дані ще ви зможете, якщо там вони є. Але ну, тобто вони прикрили цю модель. Я не знаю, з якої причини. Можливо, через те, що воно не було популярно, чи як, чи в них є якісь плани по створенню відео, тут вони впровадять. Да. Ну, принаймні, зображення ми тут створити можемо. Цей от модель. Раніше була Далі. На Далі я не знаю, Далі у нас існує чи вже ні. Далі третій версії. Давайте зайдемо глянемо. А, знов сюди кидає. Можливо, вони якби, щоб народ по старій пам'яті заходив. Ну, ніби існує, я не знаю, не закрили. Але Image 2, так само ця модель, яку ну, можна використовувати, да. І яка з них яка, ну, треба розібратися. Одним словом, це Imagine 2, це модель, вона доволі якісна. В чому страждали ці моделі по створенню зображень? От, наприклад, в дрібних деталях. Дуже погано вони розбирали, ну, створювали текст, да? А зараз прям ну, непогано, дуже, дуже, дуже добре створюється. Далі. Тобто ми бачимо панелі з минулими чатами, а також, от, наприклад, є така функція, як проекти. Да? Що таке проекти? Проекти, і тут є проекти теж, да? Це, якби так, можна сказати, окремі простори ви створюєте. І для чого? От я плюсик роблю, я йому даю назву, на суті поки що, і кажу, пам'ять ти береш в рамках тільки цього проєкту, хай буде. І, по-перше, отут можна просто спілкуватися в рамках певної теми. Не так, що воно змішується з всіма чатами, да? Це раз. Потім ви можете джерела прикріпити. Джерела на основі, ну, які будуть контекстом вашого спілкування. Ну, уявіть собі ситуацію, у вас є конспекти якогось предмету, ви вчитеся, студент, от, або аспірант, ви додаєте сюди, підтягуєте з комп'ютера посібники, лекції. Тобто той матеріал, який загальна мережа, да, тобто загальна модель не в курсі, тобто вона не знає. Так ось ви можете спілкуватися з цими матеріалами, підтягнувши їх от сюди, от, да? Підвантаживши.
і з ними спілкуватися. Да? Запитувати на рахунок них і так далі. Це саме і є в проєктах в Клоді. Отак от. М. Ну, суть в чому? Зараз у мене 5 проєктів є, в безкоштовному плані дається тільки 5 проєктів. І крім того, тут є можливість налаштувати його, дати йому інструкцію. Да? В чому інструкція заключається? Ну, є поняття промпта, ви, напевно, знаєте, це наш запит до моделі. Ну, для того, щоб цей промпт був таким, знаєте, незмінним, щоб ми кожен раз його не прописували, от, ми даємо йому такий користувацький промпт і його тут прописуємо. Тобто, що він має робити, да, цей проєкт. Тобто я запитую щось в це вікно, вставляю, а в якому вигляді він має мені дати відповідь. Да? Це може бути відповідь в графічному файлі, чи це може бути відповідь списком маркованим чи нумерованим, да? Чи таблицею. Тобто, так як ми пишемо, формуй мені, значить, оцінюй моє питання і давай відповідь, значить, в табличному вигляді, умовно. Да? Або формуй мені одразу графіку, інфографіку. І тоді він у відповіді буде оце робити. Тобто без зайвих там ваших ще уточнень. Ви тут прописали раз, а тут ви вставляєте запит, і він дає відповідь от в тому вигляді, який ви прописали. Тобто це такий промпт користувацький, який, скажімо так, ми закріпили. От. Але ще є поняття не тільки користувацького промпта, а системного промпта. Що таке системний промпт? Якщо користувацький ми прописуємо отут в вікні, то системний промпт, от ми йдемо на налаштування, тут ми йдемо в налаштування і подивимося, що тут взагалі є, зокрема. І от, наприклад, в загальні зайдемо. Ну, тут тільки про оформлення, тут про сповіщення, от про персоналізацію. І от дивіться, тут є спеціальна інструкція, це системний промпт. Тобто, ну, я англійською написав. Я можу вам там цей промпт, наприклад, дати користування. І давайте, може, його розберемо. Тобто ви прописуєте, що, значить, як модель має себе поводити, да? Як вона має відповідати. Да? Тобто модель, вона ізначально, якби із коробки, вона, значить, у неї є така особливість, що вона дуже некритично до вас ставиться. Да? Наприклад, вона ну, весь час вам лестить, підтверджує ваші думки. Ви для неї самий гарний, самий добрий і самий хороший. Да? От. Е, Давайте частинку я збережу так. Ну, от бачите, тобто, я кажу, ти мені не давай емодзі, заповнювачі, гіперполізоване висловлювання, м'які прохання, розмовні переходи, додаткові заклики до дії, припущення, пріоритети виставляй. От. Вимкніть дії, що сприяють залученню або підвищенню емоційного настрою. Ніколи не відзеркалюйте манеру висловлювання, настрій. Ну, одним словом, я оці от її наліт, скажімо так, підлабузництва, скажімо так, я його знімаю, да, по максимуму. Там же можна вказати, що ти мені давай відповідь, перевіряючи всі джерела. Зараз ще якийсь вам кину системний промпт. Ну, ось. Тут українською, да. Там єдине, що вони максимум 500 символів, здається, в промпті можна вставити. От. Ну, насправді, я прикріпив вам так само, є табличка з такими промптами системними. Два сюди вставлю, а інші ви там подивитесь, да?
Е, Можна трошки переписати, щоб вкластися там в цих 500 символів. Тобто, як має себе моделька поводити, да? І, ну, тобто ви вже починаєте спілкуватися більш фактологічно з нею, більш, ну, скажімо так, відповіді будуть без того марення, без тої фантазії, без тих невідомих якихось цитат і посилань, да? Чисто по факту все має. Отже, системний промпт дуже важлива річ, і, скажімо так, зверніть на це увагу. Ну, крім того, ви можете трошки тут позадавати, в якому тоні вона буде вам відповідати, да? От, емодзі я взагалі сказав не використовувати. Ну, вона тут не дозволяє, от менше. Захоплений, так от можна, теплий, стандартно хай буде. Або так от. Заголовки та списки. Більше абзаців, менше списків. Або стандартно, да. Це оці речі поналаштуйте. Як вона буде до вас звертатися. Професія ваша. Ви вказуєте, тоді вона якби звертає на увагу на вашу професію і більше термінів там використовує, більш професійної мови саме під вашу професію. Да? Пам'ять вмикайте, і тут пам'ять, і тут десь пам'ять є. Да? От давайте зайдемо ми в плот. Так, про аватар. Ну, виставляють таким шрифтом, будуть видаватися такі речі. Не дуже суттєві. Так. Ви, до речі, і там можете свої дані повністю зробити експорт, закачати на комп'ютер всі свої чати, да? І, наприклад, взяти і очистити все. Тобто стара інформація буде. Наприклад, ви, скажімо так, потім завели новий обліковий запис, а там зробили потім з нього імпорт цих чатів, да? Тобто, як перенести між цими обліковими записами. Потім, ну, тут оплата, можливості. Да, ну, артефакти. Так, скіли. Дивіться, сюди перейду пізніше. Значить, у нас є е, ну, от обмежити чутливий контент, запобіжні заходи щодо чутливих тем і обмежити певні типи контенту. Да? От можна, якщо у вас є там, у вас є діти, можна от їм поставити оцей от значок, він буде блокувати, тоді модель буде блокувати якісь теми, які, скажімо так, ну, чутливі теми, да, що називається. Але є ще й батьківський контроль. От тоді я додаю члена сім'ї, вказую, що я є там батьком, відповідно адресу дитини, прийде лист на пошту дитини, ми там зареєструвалися, ну, по посиланню перейшли і дали якби доступ ну, одному обліковому запису, бути наглядачем за іншим. Да? От, і тоді відкриваються інші можливості. Я, як наглядач, тут написано батька, опікун може бути, да? Можу змінити деякі функції, встановлювати часові обмеження, додавати захисні механізми. От, ми не направлятимемо інформацію про ваші розмови з ChatGPT за винятком деяких рідкісних ситуацій. Тобто я можу тут встановити йому, як, коли він може спілкуватися з ним, коли не може. Чи може він зображення генерувати, чи не зможе згенерувати. Да? От, такі речі. Тобто певний контроль має все ж таки бути присутнім. І за, скажімо, тих недоліків, які з собою несе моделі. Да? Крім того,
Крім того, дуже, скажімо так, серйозно йде інтеграція моделі через з іншими програмами. Чому так це робиться? Значить, от є плагіни, да? От є плагіни. Це означає, от якщо ми порівняємо нашу модельку, яка є мозком, да, по суті, LLM-ка, вона просто якби розумна модель, вона дає нам відповіді, ну там може зображення згенерувати, ще якісь речі там від Клода, да. Але от щось таке більше, да, там, яке притаманно як програмі окремо, вона не може це зробити. Ясно, що і не зможе, бо програма спеціально створюється для того, щоб робити якусь, скажімо так, спеціалізовану, да, виконувати функцію. Наприклад, Canva програма, вона для створення візуальних речей. Там консенсус така є, такий сервіс пошук наукових статей. RNB це букінг, ну, замовлення, да, там, готелі і так далі. Да, тобто, і так далі. Тобто є програми, які роблять саме те, що вкладалося в розробником. ChatGPT, тобто LLM не може це зробити. А от для того, щоб їх зв'язати, яким чином ми даємо запит, да, ми даємо тут запит в LLM-ку, і при вже встановленому зв'язку, да, з якоюсь програмою підключається через коннектори ця програмка, і запит іде, скажімо так, до програми. Да? От. Виконується задача, яка вона виконує, ця програма. Ну, як це відбувається? Ну, наприклад, які плагіни ще можемо підключити. От бачите, щоб керувати з моєю електронною поштою. Да? От, ага, він каже, що в плюсі, да? Подивимося. Да, ну, деякі речі, от бачите, тут є значок, значить вони в плюсі так тільки зробляться. Календар теж. А от гамма. А гамма це програма для створення презентацій, да? І веб-сторінок. От зараз я маю клікнути, потім я маю так, зареєструвати, ну, авторизуватися в тій програмі, да? От. Що це дозволить зробити чату GPT? От тут можна почитати. От. Ми дозволяємо. І виходить так, що ми одну програму поєднуємо з іншою. Так? От у нас вже плюсик зник. Далі. Ну, це спеціалізовано. Це бази даних, це для програмістів, для вайп-кодінгу. Да? Lovable теж побудова застосунків прямо із текста. Це побудова застосунків і їх деплой одразу в інтернет. Ну, давайте от цього. Бачите, інтеграція з GitHub. Так, от і скільки багато. І цей список поповнюється. І як потім виглядає реальна комунікація? Я ось тут зайду і їх побачу. Да? Вони тут є. І, наприклад, Canva. І вибираю або так, або, здається, отак ще можу. Так, я вже не зможу. Через равлик, да, я можу. От, покажу Canva. Давайте гамма. І скажу йому, так, у мене тут був певний застосунок, я можу надиктовувати. Зараз я його, щоб написати.
Давай створимо презентацію на тему використання дронів в сільському господарстві. Ну, тобто я дав якусь тему, канву підключив і надсилаю запит. Далі от що відбувається. Ми їх вже приєднали, значить, відповідно, презентацію створена, бачите, каже. Ну, створена як? Він одразу дав адресу, а от зараз якраз він відповідно до цих пунктів її починає створювати. І він от її створить, і у нас є можливість навіть вийти, він її все рівно створить, і ми зайдемо потім. Да? І от це знаходиться в плагінах, да? От всі от підключаємо відповідні програми. Хай він створює поки що. Давайте зайдемо до Клоду. Тут все цікавіше. От Антропік був перший, хто от додумався до цієї ідеї, і оце винайшов протокол створення. Да? Так от, у Клода ховається все отут от Customize. Customize, є скіли, коннектори. Коннектори, от це якраз про те, які програми ми підключаємо. Да? Плагіни. Що таке скіли? Давайте спочатку. Скіли це ну, навички. Да? І якби скіл не обов'язково, скажімо так, він не про програму, яку він використовує. Програми є отут в коннекторах. А скін це про те, що потрібно зробити. От, наприклад, про створення слайдів. Да? Значить, він, відповідно, буде цей скіл про те, що він створює, редагує слайди для PowerPoint, да? Як це він робить, да? От тут все прописано. І ці скіли можна взяти з інтернету, їх люди розробляють і кидають, да? Можна з GitHub, можна з інших якихось сервісів взяти. Да? От, це про навички. Да? Про навички. А вже яку програму застосовувати, він сам вибере. Тобто, який коннектор при цьому потрібно взяти, скіл вирішить. Да? Скіл вирішить. Ну, а плагін це, можна сказати, скіл плюс коннектор, плюс якісь ще JavaScript і так далі. Це така комплексна річ. Тобто, е, так, точка. Я прочитав, добре. Треба, так треба. Так ось, наприклад, скіл, який брейнстормінг. Це, якщо вам потрібно, я можу теж вам це поскидати. Значить, брейнстормінг, наприклад, я даю якусь ідею, там, як провести вебінар. І цей скіл мені допоможе брейнсторм зробити, да, цієї ідеї. Це робиться так. Тобто скіл є, я йду під плюсик, я отак от можу його вибрати, да. От. Або сам слеш і похилу назву, і там сказати, давай оцінимо зі всіх сторін ідею вебінару або план вебінару про використання дронів в сільському господарстві. І після цього оцей от скіл, це навичка, вона спеціально розроблена для того, щоб робити такий веб-стормінг. Зараз нам щось тут видасть. Давайте сюди. О, дивіться, гамма що зробила. Да? І ми можемо зайти, прям відкрити.
От. Ну, таким чином. І я далі можу тут от писати, що я можу хочу поміняти з цього. Да? Щось мені може не влаштовує, або щось додати і так далі. Да? І от дивіться, тобто я використовую скіл брейнстормінг, і він каже, добре, підключаюсь до процесу брейнстормінгу, перш ніж оцінити ідею та збирати план, потрібно зрозуміти контекст і мету. Да? І от він задає уточнюючі питання. І, до речі, є такий скіл, називається Grill Me. Він приблизно так, він опитує тебе досконально про ту ідею, яку ти хочеш втілити, цей Grill Me, да, а потім вже приступає до виконання. Який контекст цього вебінару? Да? Ну, наприклад, що виберемо? Або своє щось напишемо. Для широкої аудиторії хай буде. Ну, потім він каже, хто основна цільова аудиторія вебінару? Ну, наприклад, агрономи. Да? Хоча я можу написати тут от перший, другий, третій. Да? Давайте так і зробимо. Перший, другий, третій. Всі вони. Тобто, якщо ви починаєте розбиратися, які є скіли, от, то ви будь-яку задачу зможете зробити на хорошому, високому рівні, оскільки цей скіл, якщо він популярний, звісно, то він вам дозволить це зробити. Яка бізнес-ідея, бізнес-мета вебінару? Ну, давайте просунути конкретний продукт. М, Ну, так, ну, не суть. От. Хай він там генерує, ми повернемось. Так, от така мета підключення зовнішніх, скажімо так, а, плагінів, да? Спробуємо все. Тривалість. Ну, от так. Хто виступатиме? Типа я, да? Ще не вирішено. Проєкт я сказав, чати всі тут зберігаються. М, Кодекс, якщо відкрити, ви бачите в окремому вікні. І тут сказано, от для Windows я вантажу окрему програму. Тут буде і кодекс, і Work, і чат. Якби ви можете спілкуватися з одного інтерфейсу. Там, да? От тут тільки мінятися в куті буде. Я зараз гляну, чи я вже її завантажив, встановив, да? Особливо в мене не було в тому потреби. Я міг протестувати і потім її прибрати. Ну от інсталер є. Я її ставив, тестував, потім прибрав. Тобто як окрема програма. Але давайте повернемося. Значить, ага. Ну, хай буде перша. От бачите, тобто брейнстормінг, чітко йде опитування мене, ну, на якій позиції йому стояти, так? Щоб починати цю ідею з різних сторін, значить, обробляти, висувати ідеї, критикувати. Але для того, щоб залишитися на якійсь позиції, потрібно знати якомога більше інформації. Да? Для чого, хто, коли, які теми і так далі. Да? От. Спочатку треба опитати мене. От, до речі, дуже хороший оцей от спосіб про якісний результат, для отримання якісного результату.
От коли ми будемо, ну, промптінг, да, це поняття про те, як чітко, ясно сформувати і чітко, ясно отримати відповідь. Так, швидка оцінка йде, сильні сторони, бачите, він каже, ризики отакі от є, підходи, так, підход, мінус, так, який вам ближчий, і чи є бажання поєднати елементи там, кейс як каркас, окремий блок для інвесторів. Ну, тобто, так, головний виклик це різнорідна аудиторія. А ми отак, ну, от нам це сподобалося, і ми йому кажемо, от такий підхід. Для того, щоб ти приступав до формування, ну, скажімо, плану виступу, да, от я вибираю такий. Далі. У нас є адресний рядок, ну, так сказати, рядок промпта, да, і ми починаємо тут дещо подивимося, що ж тут такого цікавого. Значить, у нас є можливість завантажити дані фото і файли. Для чого це робиться? А для того, щоб з цим щось зробити. З цим щось зробити можна, ну, верніше, для того, щоб це використати. Да? В якому плані використати? Або це може бути, або це може бути, по-перше, скажімо так, інструкція для чогось іншого, да? Або це буде щось таке, що потрібно поміняти, та? І сформувати на основі того, що ми прикріпили змінений, скажімо так, варіант. Або це буде щось, що, ну, буде як відправною точкою для генерації іншого документу. Да? Ну, от є якийсь документ. Зараз я завантажу, подивлюся, що в ньому знаходиться, щоб точно орієнтуватися. І це є у кожній з будь-якої. Ну, якась табличка. Да? Ось дуже, дуже чудово. От, де приклад. Я кажу, заповнюй дану таблицю умовними даними і сформуй вордівський документ вже з заповненими даними. Тобто я її беру в якості такої, що потрібно її заповнити. Но якщо, наприклад, я беру зображення, його називають референсом. Ну, все, що тут прикріпляється, називається референсом. Ну, беру як референс зображення. Да? Наприклад, зображення, воно несе вже певний стиль, тон, настрій. Значить, я можу взяти роботу якогось там художника, да? Або от як документ можу взяти роботу якогось письменника. Да? І для того, щоб я не робив опис цієї роботи, от мені вона подобається як така, що є, і доручаю зробити опис роботи самої моделі. І кажу, візьми тон, стиль, формат, да, з даної роботи і сформуй мені щось там, от і кажу, що інше має сформувати. Да? Ну, наприклад, у нас є зображення, і мені подобається цей стиль. І я хочу в зображенні поміняти просто об'єкта. Так ось я тоді пишу, просто поміняй мені там котика на собачку, да, залишивши все решта. Да? От. І от він, бачите, тут він і бере і заповнює. Він якісь дані тут вже вніс. Да? І я можу закачати. Е, Тобто це маніпуляція з тим об'єктом, ну, референси, які я завантажую. Да? А якщо я візьму і скажу йому, побудуй екселівську таблицю, використовуючи ці дані в вордівському документі як, ну, за основу. Він бере тоді вже ці дані
якби з одного документу і формує зовсім новий документ. Да? От. Бачите? Завантажую його. Цікаво, цікаво. Тобто я можу кілька документів приєднати, да? І сказати, що з ними зробити. Тобто взяти з одного в інший вставити, тому що там є шаблон, який треба вставляти. Або взяти два документи однорідних, да? Взяти, тобто вони будуть слугувати як джерело даних і побудувати. Да? А ну-ка, давайте йому ще дамо, скажімо так. А побудуй на основі даних з Excel таблиці графік, стовпчасту діаграму. Так. Отак от, да? Причому, тобто він її не в тому ж Excel побудував, да? А відповідно він побудував її окремо. Тобто я тоді беру, клікаю, вставляю її там в Word. Да? Далі. Да, от тут є певні кнопочки. Він може нам читати вслух, то, що він згенерував. Крім того, є розгалуження в новий чат. Що це є? Ну, уявіть ситуацію, ви відповідали, а потім, да, про дрони вебінар. Давайте глянемо. Бачите, він мені ту ідею, на яку я пристав, да, він сказав, от такий от таймінг, да, вашого виступу буде. Тобто брейнсторм шторманув ідею і отак от мені є адаптував реальний час. І через те, що я просто скіл використав, да? Правильно. Так ось, про що я? Значить, я про те, що м, а, про розгалуження. От ми спілкуємося, потім я пішов невірною дорогою, да? І, тобто, з певного моменту наше спілкування, скажімо так, зайшло в глухий кут, да? От. От я задав перше питання, потім уточнююче питання, ще якесь, да? Ну, може бути, глухий кут, а може оця ідея мені сподобалася, да? Ну, я би хотів от з цієї ідеї, яка була, скажімо так, як промпт, ще в якусь там галузь туди піти, в інший бік, да? І цей результат беру, і інший результат, да? Ну, вношу для того, щоб не міняти, да? Не міняти, не змінювати, не впливати на цей результат, я ще один якийсь зроблю, да? І тоді я вже роблю оце розгалуження, да? І воно, здається, ще є в Клоді. Клоді. Що зайдемо? А може я помиляюся і нема. До речі, що стосується створення файлів, то мені до вподоби, як це робить Клод. Він краще, як на мене, за всіх створює прям файли, да? Гарно оформлені. Дивіться, як це. Це просто пушка. Він як інженер. Тобто для мене Клод, я його називаю інженер. Да? Він все от продумує дуже добре і оформлює. Да? Оформлює дуже добре. Е, Тут треба тільки не впертися в ліміт. Скажімо так, не давати йому дуже серйозних задач, інакше що тут відбувається? От він погенерував, каже, потім чекай. А в ChatGPT це треба чекати там 5 годин, здається, щоб ліміти вам поновилися.
Тут теж вам буде показано прямо до якої години, хвилини вам потрібно почекати, і потім ви знову її отут от робите ретрі і продовжуєте генерацію. І, можливо, за другий раз вам результат все ж таки виведе. А в Gemini розгалуження так само є. Називається створити нову гілку. Да? Причому Gemini, він чим хороший, оскільки Gemini це Google, а у Google багато застосунків, як ми знаємо, ось сюди пішли. Багато сервісів. Тому Google намагається всіх їх, де тільки можна впровадити цей штучний інтелект. Да? От, наприклад, режим ши же є у нас, да? От ми спілкуємося прямо в браузері. Потім у нас є, що взяти кого? Ну, давайте візьмемо Google документи. Да? Ну, ну Gemini окремо є вон. Далі так можна заходити, да? Потім у нього є диск, Google диск ми знаємо. І тут так само. От, є кнопочка, да? Спробувати. Правда, він скаже, ага, що хочеш пробувати, ти хоча б. Тут у мене, здається, дивіться, у нього є, бачите, підписка на $20 і ультра. Давайте я от сюди прийду, у мене тут плюс підписка. Ну, теж не дає, бачите? Тільки в Pro. Тільки в Pro, і тут додаткові плюшки, да? По-перше, ми купуємо і додаткове місце, аж воно від плана до плана. От. Крім того, Google Flow це креативна студія на основі шиї, дозволяє нам створювати відеоролики. Да? Ну, тобто це робота з відео. Крім того, тут ліміти, бачите, підвищуються в 4 рази, в 5 разів вище, ніж в безкоштовній версії. Крім того, є Gemini Notebook, то, що раніше називався Notebook LM. Класна програма, де ви можете закидати туди свої матеріали і на основі цих матеріалів постворювати щось інше, наприклад, презентації. Давайте я зайду, швиденько покажу. Презентації, потім. Бачите, мені тут не дасть, я вже настільки заповнив в безкоштовній версії, я перейду в плюс версію. Що дасть. От, як це виглядає, ми не будемо тут довго зупинятися. Тобто ви додаєте свої джерела, тобто ви спілкуєтесь і створюєте іншу інформацію на основі своїх джерел. Ви або файли перетягуєте з комп'ютера, або веб-сайти додаєте, отак от вставляєте, які вас цікавлять, або з Google диску, або свій текст, або просто тему задали, він пошукав її в інтернеті. Потім, відповідно, ну, от, протоколи мережі інтернет там, да? Давайте все ж таки. Ну, от так от давайте я кажу. Використання дронових технологій в сільському господарстві. Ну і він тоді пішов їх шукати, ці сайти, на яких дана тема фігурує. Отут буде потім посередині вижимка з цих сайтів. Я можу спілкуватися. А от можемо постворювати, да? І інфографіку, і таблицю даних можна. От я імпортую. Він зараз перевірить, чи вони всі живі, ці сайти. Зараз швиденько покажу. Ще раз можна пошукати. Він там їх додає по десятці, здається, зараз. 4, 5, 6, 7, 8. Зразу так, щоб. Здається, 50 штук можна в плюс версії, да? А може безкоштовні, ну точно не знаю, але 50, а потім розширяється. Так от, бачите, от така вижимка.
що тут в загальному є, да? І потім ви йдете, от, наприклад, ви хочете що зробити? Інфографіка. Ви задасте стиль інфографіки. Тут можете уточнити, що ви хочете в ній бачити. Давайте я виберу. І от пішла інфографіка створюватись. Потім тест я можу створити на основі цих даних. Потім таблицю даних. Ну і довше за всіх, да, ментальну карту. Довше за всіх буде створюватися відеоогляд, презентації і аудіопереказ. Аудіопереказ це подкасти, типу, да, сидять в студії двоє людей і на цю тему спілкуються. Тут дебати, тут між двома, теж між двома. Може, десь один сидить і розмовляє, треба пробувати. Да. Тут ви можете уточнити, що вони мають обговорювати, що не мають обговорювати, що детальніше, що поверхнево і так далі. Ну і дивіться, як це виглядає. От порівняння агродронів, да, між собою. От він на основі цих джерел от таку інформацію. Наприклад, ти можеш загнати сюди сторінки з цінами таких маркетплейсів, да? От тоді будете знати, які зараз ціни. Далі це у нас ментальна карта. Ментальна карта, от виходить, якби структура створюється. Це головна гілка, да, на що вони поділяються там. Це добре робити, коли ви, наприклад, виступи готуєте, да? Виступи готуєте, от є тема, ви починаєте, в цій темі такі підтеми, а потім в цих підтемах ще підтеми, а в них ще підтеми, а оці вже можна розглядати, да, з них починати. Або їм і завершувати. Інфографіка створюється. От вона. Ну, і класно ж. Ну. Так, якщо б я там уточнив би і написав би, в якому стилі це створити, да, все це можна уточнити. І дуже гарні презентації він створює. Ну, давайте я запущу, він довжина не коротка, за замовчуємо. Можу теж уточнити, детально, хай буде детальна, да? Буде створювати, потім я відкрию це. Давайте ще аудіопереказ, я потім теж його відкрию. І відеоогляд давайте. Теж стиль якийсь виберу. Потім повідкриваємо, як вони створюють. Так, а в цей час підемо ми з вами. Тобто ми підключаємо файли, вони нам в якості джерела можуть бути, або від них відштовхуватись і створювати на основі подібного тону, стилю, якийсь інший варіант. Да? Крім того, ще є кілька таких цікавих пунктів. Ну, пошук в інтернеті, от якщо ми включаємо, то знайди ціни в маркетплейсах на, на що? На човунні сковорідки. Хай буде так, да. І тоді пішов, пошукає актуальну інформацію. І каже, так, от можеш прямо клікати, заходити. Так от в гучній панельці відкривається. Тобто ваш пошуковий сервіс, ну, який просто вам от зведе в таблицю. Хочете на основі цього,
Сформуй мені PDF-файл з даними цінами. Тобто не просто знайшов, як звичайний Google, да? Сформуй мені PDF-файл з даними цінами. От. Він такий дуже буває, скажімо так, з першого разу не розуміє. А, не можу. Угу. Ага. Ясно. Е, Окей. Не можу. Ну, окей. Ми просто беремо, копіюємо, да? М. Далі. Тут ще є глибокі дослідження. Тут є глибоке дослідження, потім ось тут от, є аналог. Він називається Deep Research. Да? Це означає, що ми можемо пошукати більш складні дослідження провести, більш серйозну тему задати, по-перше, да? Там, розвиток, значить, вплив штучного інтелекту на. Ну, давайте. Вплив штучного інтелекту на розробку нових ліків. Тобто серйозну якусь тему, таку наукову, яка не потребує такого простої відповіді, да? А потребує от такого ґрунтовного дослідження. Причому мені більше подобається, як це робить Gemini, аніж ChatGPT. От він створить план дослідження. Ви можете тут змінити його, да? Або сказати, розпочинається дослідження. І він буде довго, так відносно, там, хвилин 10, це все досліджувати. І по ітогу видасть великий документ з джерелами, звідки він їх знайшов. Так, ну, про китайців забули, що там такого цікавого. Ну, DeepSeek найбільш простий з них. Ну, тут теж вон є глибоке мислення, да. І от у них експерт є, тобто моделька швидка, середня. Дві у них модельки швидка і більш потужна, да. Що такого розпізнавання режиму, розпізнавання кого? Аналіз зображень, да? А от Кімі прям монстр такий, да? У нього там моделька 3 така потужна, в рівень з американськими вона йде, да, по замірах. Чат і тут. І плагіни, да. Ну, плагіни це якби скіли. Тобто є скіли, або от в даному випадку це задачі. Тут скіли, ні, скіли є само собою, значить, а що тут у нас? Image Generation. Ну, це задачі, виходить. Ну, я так розумію, виходить, що це задачі, на які він здатен. Да? Тобто з коробки, да, виходить так. А скіли от, додані, ми можемо самі їх додавати. Тут вже певний перелік є, напевно, вони їх надають самі, а ми можемо, дивіться, ми можемо документ скіл перетворити. Тобто там описана послідовність успішних дій, щоб досягнути задачу. Да? А можна створити мої вимоги. Да? Мої вимоги до того, що я хочу. І він з цього зробить скіл, назве його, і от будете його використовувати далі. Як такий, що дозволяє досягнути вашої мети. Manage skills.
От тут є вони. А можна свій завантажити з комп'ютера. Я, чесно кажучи, давно тут не звертався. Тобто, отак от виглядає. А наскільки воно успішно, да, це робить, треба тестувати. Тоже, бачите, є Deep Research і створення презентацій. Ну, давайте попробуємо. От К3 передова модель, а це рой агентів. Thinking and for, нажим, тобто наскільки він буде глибоко думати. Да? Ну, давайте щось, якусь презентацію ми дамо хімії. От, може, до речі, і документи, і веб-сайти робити, і таблички, і в дизайні, і в коді. Ну, давайте. Створи презентацію українською мовою на тему наземні роботизовані комплекси. От, я не знаю, скажімо так. Ага, бачите? К3 не дасть вам безкоштовно. А, ні, чекайте, кнопка включилася. Може і дасть. А, ні, не дасть. А більш старі моделі? Пішов. А, пішов. Тільки він, напевно, спочатку мене питає, як ти хочеш, щоб було оформлено. А може ні. От він пішов працювати. Ми його поки що залишимо, потім повернемося. Так. Тут у нас ці штуки створюються, а дослідження у нас проводить відповідно. О, дивіться, тобто. Красавець, він живо. Це. Все з цифрами, з посиланнями, з цитатами. О, скільки знайшов джерел. Причому, от ми цю інформацію, звісно, ми можемо зразу в документ її, ми можемо скопіювати Google документ, да? А крім того, ми на основі цієї інформації дещо інше можемо постворювати. От. Ми веб-сторінку прямо можемо створити, інфографіку, тест, флеш-карти і аудіопереказ. Ну, аудіопереказ це от аналог ноутбук LM, цього от варіанту з ведучими, да? З подкастами, типу. Ну, давайте от тести як виглядає. Тести можна і для себе самоперевірку, і для, що ви в освітній сфері, да? І тут є зразу, зараз буде створено 10 питань, правило 4 варіанти відповідь і підказки ще будуть, да? Прокачатися повністю. Ну, Кімі. Вокід, тобто працює. І наш Gemini нам постворював тест. Да? І ми вибираємо далі, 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 далі. І от під цю кнопку можна з ним, оцим посиланням ділитися з ким завгодно. Да? Потім, дивіться, дуже швидко можна зробити інфографіку. Тобто ви, наприклад, хочете там, як працює двигун внутрішнього згорання, да? Раз, спочатку можете таким шляхом піти, от він дослідження робить, а потім ви робите інфографіку, да? Я зараз покажу, як можна і без дослідження зробити якийсь візуал. О, це у нас інфографіка, да?
Тут його код, а тут у нього готовий перегляд. Можете завантажити її. Ну, бачите, він вантажиться як веб-сторінка. Ну і розшарити дуже посилання. Ну, всі не будемо дивитися, тут можна флеш-карта, переказ. А що ще можна? Дивіться, є варіант такий, як називається Canvas. Да, ще от є пиловне навчання, да? В чому воно заключається? Тож ви даєте тему, хочу вивчити тему матриці в математиці. Як це потім виглядає? О, до речі, пам'ятаєте, вчора я казав про те, які негативні явища. Це те, що люди стають трошки, ну, скажімо так, втрачають розумові здібності, да, якщо вони дуже тісно працюють з штучним інтелектом. Так от, такі от варіанти вони придумують, де ми можемо з ним співпрацювати, а не сподіватися на готову відповідь. Да? І от, зокрема, от режим навчання. Ви кажете, так, от такий варіант мені до вподоби, да? От. А він такий каже: Окей, так, так. Але наприкінці вас буде запитувати щось, да? От. 2 на 3. Ну, 3 на 2. Ну, тобто, є у вас учні, да, в сім'ї. Ну, от, кажеш, так, ти будеш у нас не просто питання задавати і сподіватися на відповідь, а от так будеш в цьому режимі тільки працювати, да? Або ви самі нові теми так можете освоювати, да? Що стосується Клода, наскільки я знаю, зараз глянемо. Ну, у нього тут не густо з цим, не густо. Він такий інженер без таких от моментів. Ну, у нього є скіли, там можна якось так придумати. Но тут є теж, було принаймні. Якщо похилу зробити, то можна дещо налаштувати, але я пам'ятаю, що була у нас раніше теж поміркуй. Хочу вивчити тему системи рівнянь. От так. Ну, це не зовсім то. Чомусь я так бачу, що вони. Або вони що десь запхали в інший момент. Ну, не бачу я. От саме пошук глибокої наслідності трошки інше. А можеш так сказати. Давай з тобою вивчимо тему системи рівнянь. Ясно, ми можемо так побудувати промпт, що
Він стане нашим т'ютором, да, нашим вчителем. Ти будеш задавати мені питання. Спочатку ти робиш теоретичну частину, задаєш питання, я відповідаю, ти даєш фідбек, знов даєш питання, я відповідаю, ти даєш фідбек і так далі. Хочемо вивчити разом цю тему. Ну так можна побудувати наше спілкування. От. Чому б ні, да? Ага, ну, тобто він каже отаким чином. Тобто я відповідаю, він фідбек, правильно, неправильно, повна, неповна, чітка, не чітка, да? Ну і так далі. Тут, до речі, ми коли будемо проходити з вами тему співбесіди, підготовка до неї, да, теж можна отак співбесіду зробити таку симуляцію, да, співбесіди. Так, але тут ще один важливий є спосіб. Це створення Canvas, да? Canvas. Canvas. Так. Canvas відкрита. Напиши мені технічне есе на тему, як влаштований наземний роботизований комплекс. Тоді бачите, що він робить? Він тоді пише от в окремому вікні. А от в Gemini, тут є Canvas, теж така штука. Тобто, дивіться, коли ми хочемо написати щось, це може бути текст або код. Причому далі ми запитуємо, він не пише заново, ну, тобто оновлену версію. Да? Він міняє цю версію. Він як редактор. Тобто на тому ж самому місці знаходиться документ, просто він міняється, доповнюється, розширяється, звужується і так далі. Да? Давайте глянемо. О. І потім ми що робимо? Отак от робимо. Наш, відповідно, ну, внизу ми починаємо його там запитувати. Внизу або прямо закачуємо в вигляді документа, да? Або ось так. І кажемо йому. Що ми, да, ми можемо його перенести в бібліотеку додати, щоб далі його в подальшому використовувати, завантажувати. Скажімо так. А, Зроби. Ні, можна не так зробити, а дивіться, ми можемо брати, отак, виділяти певну частинку і в рамках частинки запитувати. Скажімо так. А пиши оцей вступ більш детально. І він тоді, не виходячи з цього місця, взяв і детально все розписав. О, бачите? Тобто я виділяю спочатку, до чого я хочу застосувати зміни. Опиши більш детально цей абзац. Чик і все, да? А потім можна до всього документу зробити що? Перепиши цей
документ на більш детальному і технічному рівні з використанням формул, з поясненнями визначень. Ну, отак. Або навпаки, я міг би сказати, напиши на більш простому рівні, так, щоб тебе зрозуміли учні 10 класу, умовно, да? І от. Або я так скажу, перепиши цей документ на доступному рівні так, щоб тебе зрозуміли учні 10 класу звичайної школи. Щодо, отак виглядає відповідь в Canvі у Gemini, да? Тут такі кнопочки ще є. Змінити довжину, змінити тон, запропонувати зміни, да? Це що означає? От, наприклад, змінити довжину. Є оцей повзунок, отут коротка відповідь, а ось тут найбільш довга. Тобто ми або скорочуємо, да, або збільшуємо. А ну-ка, отак от. Так, подивимося. Так. Потім взяли ось так от, зберегли його і захотіли ми його, цей наш текст, зробити з зображенням. Да? Ми тоді в новому чаті прикріпляємо наш документ і кажемо, для наступного документу згенеруй зображення, яке демонструє демонструє цей документ з поясненнями, з детальними підписами, вказанням того, де яка частина і як вона яку функцію виконує. Тобто такий наглядний матеріал, да? ніби, ніби якогось плаката. Да? От. Ми можемо задати і розміри, і співвідношення сторін. Ну, так, подивимося, що з цього виходить. Да? Він пішов в документ, він є джерелом знань для нього зараз, так? І він зараз. Так, от бачите, тобто він продовжив, зробив його довшим, а тон від неформального до максимально формального. Да? Ми можемо так само міняти. Ну і теж на основі нього можемо щось формувати. Але бачите, я пішов не через дослідження, а через Canva. Знов прийшов до такого результату, що з нього можна щось створити. Так, пішли сюди і подивимося. Тобто у вас буде конспект з візуальним матеріалом. Да? А ви могли б навіть взяти просто окремі абзаци сюди кидати. Ви дивіться, як класно вийшло. Це просто красота, неймовірна. Тобто він дуже класно став працювати з
з текстом, його видно чітко. Причому навіть, якщо раніше він працював добре з англійським текстом, то зараз з будь-яким текстом. Що стосується, що стосується, ми там задавали, дивіться. Ну, ясно, Gemini, він сам ноутбук LM, у нього моделька є своя, яка там називається Nano Banana, у нього була така модель. Тоже непогані презентації. Зараз я відкрию. Тоже це виглядає непогано. Я думаю, от коли я його створив, там можна було задавати кількість слайдів, тобто які там наголоси, на що робити при створенні, да? Презентації. А ось як відео виглядає. Можливо, ви чуєте. Як штучний інтелект і безпілотники буквально перевертають сільське господарство з ніг на голову. А також поговоримо про дуже суворі юридичні реалії сучасного неба. Ми об'єктивно подивимося, як круті інновації стикаються віч-навіч із жорсткими вимогами національної безпеки. Буде цікаво, тож поїхали! Знаєте, для початку пропоную подумати ось над чим. Як взагалі можна боротися з ворогом, якого ми навіть не бачимо? І ні, це не якась метафора. У сучасному агросекторі це абсолютно реальна проблема, яка щодня загрожує нашій з вами продовольчій безпеці. Як знищити загрозу ще до того, як вона вилізе на поверхню? Отже, ось наш план на сьогодні. Перше – невидима загроза. Друге – очі в небі. Третє – зустріч штучного інтелекту з агросектором. Четверте – ширша революція дронів. Ну і так далі. Як це працює на практиці? Мультиспектральна... Ну, класно, класно. Тобто, ну і ще от один спосіб – це наш аудіопереказ. Знаєте, століттями абсолютним символом такого успішного сільського Звучить доволі природньо. це величезний, дуже потужний проект. З таким важким сталевим... Двоє ведучих. Так, саме з ним. Який просто глибоко розрізає... Ну і це от триває 28,5 хвилин. Людина остаточно... Це от якщо для того, щоб ви краще сприймаєте інформацію на слух, ніж на текст, да, то це якраз для вас, напевно. Ви робите свою роботу і десь воно грає. А от Кімі, ну-ка давайте глянемо, як Кімі нам зробив презентацію. Ну, з такими ефектами. Десять слайдів. Непогано. Ну, видно, що це зробив штучний інтелект. Бачите, отакі от кольорове оформлення. Ну, яка різниця, якщо ви, скажімо так, будете показувати, значить, комусь прямо от в моменті швиденько зробити, да, перед початком ось теми, то підходить. А ну от документами як він впорається. А ну-ка ми зараз йому дамо задачу. Створи конспект заняття з теми динаміка курсу долара по відношенню до гривні і фактори, які на неї впливають за останні півроку. Ага.
Не хоче. А ми тоді в інший. Отак от. У нас треба. Тобто, бачите, вони всі свої кращі моделі так просто безкоштовно не дають в користування. Да? Ну, їх можна зрозуміти, тому що вони мають за щось жити. Так? Е, Хай він поки що постворює. Що треба сказати? Ну, давайте так, тему промптінгу, да, ми залишимо вже на понеділок, тому що якби, окрема тема велика і відправною точкою для створення, скажімо так, для роботи з моделями. Да. Але давайте так, ми зараз з вами чисто теоретично її візьмемо, да, а вже практично будемо застосовувати з наступного заняття. Так, що стосується матеріалів, да, я розкрив цей модуль. Так, я його, напевно, вже закрив свою сторінку. Classroom. І модуль 2. І відкриємо з вами пункт 4. Тут є презентація. Ну, треба сказати так, що є основний, скажімо так, основна техніка створення промпта, яка заключається в чому? Мається на увазі саме промпта текстового, да? Ну, так, щоб отримати результат в тексті. Да? Що має входити в цей ефективний промпт? Значить, такі складові, да? Такі складові. Ну, є, значить, інструкції, мається на увазі запит у вигляді просто питання. Да? Можна назвати це простим запитом або інструкцією, типа, яка довжина там річки Дунай, або ну, щось такого плану. Да? Тобто, який видає фактаж. Да? От є факт, і треба отримати. Але якщо ми хочемо більш поглиблений якийсь провести, значить, відповідь була б ширшою, да? По якійсь ідеї, по якійсь адаптації, по якомусь переписуванні чогось, да? Про висування теорії, ну, ідеї, якісь допоміжних і так далі. Тут треба підходити більш складно до цього. Да? По-перше, ми наділяємо нашу модель, скажімо так, суб'єктністю. Да? Ми кажемо, от ти у нас будеш в ролі вчителя, майстра виробничого навчання, спеціаліста по маркетинговим стратегіям, фінансиста і так далі, який добре знається на якійсь темі. Да? От. Ну, то вже можна значить, запитати, ну, скажімо так, сказати, що ти маєш певний досвід, навіть сказати, скільки років ти того досвіду маєш. Ну, це не важливо, скільки років ти маєш досвіду. Наприклад, можна мати великий досвід, ну, погано розбиратися в якійсь темі, да? Або в середньому рівні. Тобто тут важливо робити наголос на тому, що роль, якою ви наділяєте, значить, спеціаліста певного, да? Фахівця, знатока, скажімо. От він на якомусь, от, на якійсь темі добре знається, да? Добре вміє. Саме це важливіше. Потім ми надаємо контекст. Контекст це пов'язаний з тим, для кого відповідь має бути сформована, для чого, для якої мети, да, ми шукаємо. Справа в тім, що, наприклад, для кого теж має значення в якому ключі. Ми ж можемо теми пояснювати
з різним степенем, значить, під різними кутами, да? З різним степенем досконалості, складності, понятійного апарату. Тобто ми тему можемо буквально на пальцях розповісти, взяти аудиторію дітей молодшої школи і складні теми якісь їм поясняти. Да? І там буде от наголос більше йти про аналогії якісь. Да? Уявіть, що у вас, ну, представимо, що ну, ваш комп'ютер це великий будинок, да? В ньому працює механізми, далі тому подібне. Да? Тобто от на такому спрощеному, значить, в такій спрощеній формі можна подавати складні ідеї, да? От складні ідеї. І з віком, зі знаннями вже ідеї не будуть такими спрощеними. Тобто контекст дуже важливий. Або ми там домогосподаркам теж можемо пояснити якусь таку складну тему, підбираючи ті терміни, які їм близькі. Да? Ну і для чого? Да? Ми можемо, наприклад, готуватися до екзаменів, а можемо просто бути, скажімо так, для самоосвіти. Теж ж різні, да, підходи. Потім інструкції, тобто, що саме зробити, то, що описується дієсловами, обмеження, чого не треба робити. Ну, наприклад, не треба використовувати жаргонні слова, не треба використовувати формули, тому що вони не сприймаються. Да? Не потрібно, наприклад, іти в деталі дуже. Да? Ну, тобто, що не потрібно в даному контексті робити. Да? Формат, як оформляти відповіді. Є різні формати, там табличний, списочний, JSON, YAML формат, просто описовий формат, да? Формат есе, формат інтерв'ю, да? Формат ну, формат імітації співбесіди, ну, різний, да? Ну і приклади, демонстрація бажаного результату. Бо замість того, щоб, наприклад, той же формат демонструвати, можна, маючи формат в якомусь оформленому файлі, можемо його прикріпити під плюсик. Да? Формат береш з референсу, так сказати. Да? От. І тоді ваші всі теми, всі ваші конспекти всіх ваших тем будуть однаково оформлені. Да? Тому що ми приклад приєднали один раз, і вони всі однорідно оформляються. Да? Ну, обмеження ще можуть стосуватися, наприклад, кількості слів, кількості символів. От, обмеження. Або в обсязі, да? Не більше 4 сторінок А4 шрифтом Arial 12 пунктів з полями такими-то, міжрядковим інтервалом таким-то. Ну, і він постарається вже підібрати. От. Тобто, натомість ефективного промпту саме для роботи з текстом роль, контекст, інструкція, обмеження, формат, приклади. Ну і тут далі зазначено, чому важливий той чи інший пункт, тому що роль ми надаємо йому, і він, розуміється, стає тим, хто має експертизу в той чи іншій галузі, да? От, знання, це теж впливає дуже сильно і визначає, в принципі, всю подальшу, скажімо так, відповідь його. Да? Ну, про контекст я сказав, можна предісторію проблеми туди включити, да, в контекст. Можна мету включити в контекст, що ви хочете досягнути, да? Цільову аудиторію включити в контекст. Для кого? Ну, рівень складності. Так, ну про це я сказав. Обмеження по обсягу, по рівню технічності, часовому. Да, от можна сказати, знайди мені інформацію, яка б свіжу інформацію за останній рік, або місяць, або тиждень, да? От. Раніше не бери. Бо, можливо, вона застаріла, її там спростували і так далі.
щоб не потрапити на гачок старої інформації. Обмеження завжди вони допомагають уникнути надлишковості і зосередитись на найважливішому. Про формат відповіді я сказав, як має чисто виглядати. І використання прикладів. Там же вони демонструють очікуваний результат, рівень деталізації, бажаний стиль, зменшують необхідність уточнень. До речі, приклади можуть бути як реальні, так і вигаданими. Ми можемо взяти один приклад, а можемо one-shot приклад, да? One-shot prompting або few-shot, кілька таких приєднати. Сказати, от звідси ти візьмеш, з одного файлу візьмеш приклад того, як має виглядати формат виводу, да? А з іншого, як має виглядати стиль написання. Так, запросто можна. Так. Ну, промпти з ланцюжком мислення, от, наприклад, моделі сказати, от є математична, да, особливо там, чи там, де є покрокове рішення якихось задач, да, от там можна сказати, ми думаємо покроково, щоб ви бачили не одразу результат, да, а проміжні всі сходинки, да, проміжні всі етапи. Сказати так, от думай. Показуй процес вирішення проблеми. Да? Ну, системні промпти це те, що ми вставляли там у вікно. Вставляли в вікно системного промпта, вони визначають базову поведінку, роль, обмеження, формат, тон. От ті два я вам дав Viber, і ще їх багато є. Якщо ми глянемо ось сюди, ви тут знайдете цю інформацію. Приклади системних промптів. Так? Сервіси з промптами теж можете глянути, де їх брати, ці промпти. Крім того, що ви самі їх пишете, ви можете десь їх позичити на якихось сайтах. Ну от системні промпти. От, наприклад, от англійський варіант, от переклад. І для чого він потрібен? І де його взяли, да? Ну, почитайте, для чого він. Так. Тобто ви виходите з задачі, підготовка до переговорів, дебатів, стратегічних рішень з опонентами, розуміння позиції противника краще, ніж він сам її розуміє. Да? І а, до речі, ви їх можете вставляти куди? Не прямо в системний промпт чату GPT там, да, чи інший. А не сюди, а візьміть проектами працюйте. Працюйте проектами. А проекти у вас, ви виділяєте проект для кожного напрямку, да, для кожної теми, з якою ви працюєте. От. А для системного там знайдіть такі універсальні для всього, да, для всіх моделей. І от, наприклад, ви берете, проєктів створили стільки, скільки у вас є задач, над якими ви працюєте, да? Ну, хочете ви там працювати великі документи, да? От ви даєте на вхід довгий текст, нотатки зустрічей, а він робить, виймає тільки стиснуту інформацію, не треба почитати, що він тут виймає, да? Тобто він її обробляє і виводить, що закладено в цьому промпті, да? Планування, початок роботи з новою темою. Значить, ви вибираєте якусь складну тему, задаєте її на вхід і
І таких промптів можна ще попридумувати або знайти, або навіть зробити так, що він сам вам її створить. Тобто ви робите свою модель в якості майстра промптів. І кажете, мені потрібно, тут вставляєте свою задачу, створи системний промпт для проєкту і кажете, який очікуєте ви результат. Причому ви можете одну модель казати, щоб вона створила системний промпт для іншої моделі. Запросто, да? Ви чат Gemini просите, щоб він створив вам текст для проєктів в Клоді. Запросто, да? Ну, давайте глянемо, що там у нас в Кімі. О, я його просив, пам'ятаєте, сказати. Ну, конспект, графіки, конспект заняття і тут він дав графік. Бачите? Фактори. Ну, тобто, тобто, в його розумінні, так, це конспект, а от тут графік всередині. Ну, скажімо так, на любителя, да? Ну, протестувати треба, що він робить як з цим. З таблицями. О, до речі, пам'ятаєте, я вам казав про агентів, і агенти так само присутні, да? От є, наприклад, запрограмовані задачі. Ви можете там, щоб кожного ранку вам присилалася вижимка по певній темі. Задаєте на яку адресу, e-mail-адресу і який час. Да? О. Тема, вимоги, час запуску, час закінчення. Да? І спробувати, він має це робити. Я, наприклад, це зробив в Gemini, що мені кожного ранку, де там раніше було, по-моєму, ні, не то. Одним словом, мені кожного ранку, то ви просто в звичайному чаті задаєте йому задачу, що він надсилає вам на електронним листом якусь інформацію, да? Я вам покажу, як це виглядає в Gmail. Я просто її зараз поставив на паузу. Виглядає так, от щоденний дайджест він мені присилає. От я просто покажу. Я їм сказав, кожного ранку ти робиш мені інформацію по тому, що там відбулося в світі штучного інтелекту, да? І в такій таблиці ти надсилаєш. Потім я трошки поправив, він надсилає мені от в такому вигляді, де є новини, назва, посилання, документи, назва, посилання, заходи, які будуть відбуватися, відео, сервіси, які такі цікаві є. Навіть пише, що ці сервіси роблять. Бачите, це агентна поведінка. Ви даєте задачу, і не ваша турбота вже, як він з нею впорається. Вот. Якийсь сервіс цікавий. Gemini буде свій агент, вони його там викатують, він називається Spark. Поки що недоступний. Поступово буде розгортатися. Він зараз в ультраплані, да? От. Подивлюся, що це. Так, ну, напевно, сьогодні будемо завершувати. Як ви думаєте, так, хто у нас? Ми на 9:30 будемо
збиратися, чи як сьогодні? Вам підходить на 9:30? Ну, да. Добре, завтра розберемось, да? Добре, тоді що, на сьогодні буду завершувати, так? І зустрінемося завтра. Все, бажаю здоров'я, до побачення.